У Миколаєві відзначили третю річницю від дня створення 406-ї окремої артилерійської бригади. На території Миколаївського фізкультурного оздоровчого комплексу відбувся всеукраїнський турнір з бадмінтону. Доброго ранку! В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. У студії для вас працює Володимир Степанов. Протягом прямого ефіру на екранах ви бачитимете нашу електронну адресу, за якою зможете звертатись до редакції, а також посилання на наш YouTube-канал та сторінку у мережі Facebook. Виставка військової техніки та озброєння «Просто неба». Цими вихідними у Миколаєві відзначили третю річницю від дня створення 406-ї окремої артилерійської бригади. 406-та окрема артилерійська бригада імені генерал-хорунжого Олексія Алмазова відноситься до Військово-морських сил Збройних сил України. Бригада в свій час була виведена з Сімферополя. Передислокована, вірніше правильно сказати. Значить, має великий, ну не великий, а має бойовий досвід. З 14-го року своїми підрозділами в різний час, в різній ротації знаходилась постійно на ротаційній основі в зоні виконання ОС, пізніше, тобто раніше це АТО було. Заступник командира бригади Михайло Юрченко говорить, 90% вогневого ураження залежить від артилерії, тому військовослужбовці бригади постійно знаходяться на сході України. Одне з основних завдань підрозділу – охорона берегової лінії. Кістяк бригади склав тут особовий склад, ті офіцери, сержанти, матроси, які не зрадили батьківщини і повернулися, тобто вийшли на материку України, щоб тут розбудуватися і примножувати наші здобутки. Показ техніки організували на площі Соборній. Командир роти охорони Олег Чорний каже, озброєнням бригада укомплектована. Городянам показують зразки, які використовують найчастіше. На сьогодні представлено три зразки артилерійського озброєння, які перебувають у нашій бригаді на озброєнні. Саме головне його найзарядніше. Артилерійського стрілкового озброєння, яке включає автомати Калашникова, снайперська вінтовка «Драгунова», переносний зенітно-ракетний комплекс «Ігла», протитанковий станковий гранатомет «СПГ-9», «Копьё». Серед тих, хто прийшов на виставку – Люо з колегами. Чоловік говорить, приїхали з Шанхаю, там подібних виставок не бачили. Цікаво, військове таке. І мені здається, вони такі дисципліновані, чемні. Цікаво, дуже красиво. Такого в Китаї не буває. Я не знаю, як вони воюють, але зараз вони такі добрі та чемні із людьми. Це, звичайно, дуже добре. В експозиції один із чотирьох наявних у бригаді безпілотний авіаційний комплекс «Фурія». Оператор цільового навантаження Анастасія Бортник розповідає, апарат українського походження – рідкість для артилерійських бригад. В окремих бригадах, напевно, таких немає, мені здається. Є, напевно, може, якісь коптери, але не такого рівня, да, і не такий апарат. Коректування вогню артилерії, і він ще засікає розриви. Тобто він піднімається на висоту 2,5 тисячі метрів, дальність 30 кілометрів, камера, оптичний модуль, наземна станція, два монітори, один командира пілота, другий оператора цільового навантаження. Два джойстика, один управляє самим безпілотним літальним апаратом, другий джойстик призначений для камери. Сержант Анастасія Бортник у 406-й бригаді служить з 2016 року, до того у Міністерстві внутрішніх справ. Каже, про перехід не шкодує. Без артилерії, я думаю, війна – це не війна. Валентина Гурова, Євген Сержук, телевізійні новини Миколаївщини. У Миколаєві завершився четвертий всеукраїнський відкритий турнір з бадмінтону пам'яті тренера Сергія Косенчука. Участь у змаганнях беруть 123 спортсмени з різних міст України, а також Молдови.
Рівень соревновань дуже високий. Рівень змагань дуже високий, тому що було прийнято рішення Федерацією бадмінтону України зараз проводити чемпіонати, як проводяться у Європі, раз на два роки. 2006 і 2008 цього року не проводяться. Це вже другий турнір. Перший був у Харкові у лютому. Де ми дивимось наш найближчий резерв? Це 15-річні юнаки, яким у 2020 році треба буде представляти Україну на чемпіонаті Європи. Владислав Кунін – бадмінтоніст із Миколаєва. Хлопець говорить, участь у змаганнях такого рівню передує посилене тренування. Мені цікаво це змагання тим, що тут є суперники, з якими можна грати. Треба працювати і виконувати вказівки тренера. Ярослава Ланцеровська бадмінтоном займається 5 років. Нещодавно стала переможницею турніру у Латвії. Мабуть, це пам'ять про тренера. Ми хотіли б показати гарний результат на цих змаганнях. Це був наш тренер. І виграти у всіх учасників змагань. Фінальні ігри турніру з бадмінтону імені Сергія Косенчука відбудуться 14 квітня. Валентина Гурова, телевізійні новини Миколаївщини. На цьому ми на все. Передаю слово колегам з нового дня. Ми ж з вами зустрінемось о 8:00.